В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Олександра Карпунець. Вітаю. 38 тимчасових рятувальних постів облаштують в області на водохреща. Саме на цих локаціях чергуватимуть екстрені служби та будуть передбачені місця для обігріву. Подробиці далі у сюжеті. На водохреща в області облаштують 38 місць для масового купання. Там чергуватимуть рятувальники, медики та поліція. Саме такі місця представники екстрених служб просять обрати для занурення 19 січня, каже головний фахівець відділу цивільного захисту головного управління ДСНС у Хмельницькій області Анна Іванова. Основні такі правила – занурюватись у воду, купатися необхідно у спеціально облаштованих на те місцях. В цьому році в нас в місті облаштовано 5 таких місць. Кругом чергують наші рятувальні підрозділи, медики, які в разі необхідності можуть надати першу медичну допомогу. Радимо мешканцям напередодні купання загартовувати своє тіло, загартовувати організм, готуватися до купання. Біля локацій для купання встановлять пункти обігріву, де краяни зможуть зігрітися теплими напоями, каже начальник медичної служби головного управління ДСНС у Хмельницькій області Артем Фещенко. За його словами, купання у крижаній воді підходить не всім. Протипоказане воно людям із серцево-судинними проблемами, захворюванням нервової системи та вагітним. Окрім того, перед купанням не можна вживати і алкогольні напої. Якщо ви відчуваєте тремор, запаморочення, судоми в м'язах, необхідно зайти в тепле приміщення, зігрітися, скинути з себе весь вологий одяг, перевдягнутися в сухий одяг, випити теплого солодкого чаю, заспокоїтися і тільки лише потім вирушати додому. Передбачається, що представники екстрених служб чергуватимуть на березі Південного Бугу від 18 години 18 січня до 18 години 19 січня. У разі потреби обіцяють лишатися поблизу річки і довше. Олександра Карпунець, Віктор Кривий, новини, Поділля Центр. Річка Південний Буг, Хмельницьке водосховище та ополонки безпечні для купання. Про це повідомляє начальник управління з питань екології та контролю за благоустроєм міста Хмельницької міської ради Олександр Луков. За його словами, такий висновок заключили після хімічного та біологічного аналізів зразків водою. Та додає, показники якості відповідають санітарно-гігієнічним вимогам. Зробили в цьому році повний хімічний склад, зробила нам сертифікована лабораторія Вуханал. Це хімічний склад аналізу. Аналізи дуже добрі, навіть в нас весь час показувало повищений вміст заліза, фосфатів. Зараз він прийшов абсолютно в норму. І на цьому тижні, в понеділок, наш лабораторний центр відобрав воду в Південному Бузі іменно аналізи по біології. Це всі види вірусів, і гепатиту, всіх остальних. Закон про перехід храмів Православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України ухвалила Верховна Рада. Підтримали документ 229 парламентарів. Не голосували фракція опозиційного блоку і майже вся група «Відродження». Згідно з документом, для переходу має бути згода не менше як 2/3 громади. Якщо таке рішення буде, про нього слід повідомити місцеву владу. А вона мусить оприлюднити його на офіційному сайті. Члени громади, які будуть проти, можуть утворити ще одну громаду і укласти угоду про користування храмом і майном із власником будівлі, де правитимуть службу. Цей законопроект дуже чітко регламентує те, яким чином має бути захищена громада. І навіть якщо громада, наприклад, приймає рішення залишитися в лоні російської церкви, це її право, вона захищена, це вже стосується моральних речей, але юридично ця громада захищена. Голова фракції опозиційного блоку Вадим Новинський каже, спікер порушив регламент, коли ставив на голосування законопроект. Коли ми заявили, що маємо поправки до цього законопроекту, а згідно з законом про регламент, якщо хтось із депутатів має поправки, не можна ставити на голосування за основу і в цілому, треба ставити тільки у першому читанні. У нас є багато правок, ми їх готуємо, оформляємо юридично, але попри це він усе одно поставив на голосування. Нагадаю, єдина помісна церква в Україні з'явилася 15 грудня після об'єднавчого собору, на якому обрали предстоятеля митрополита Епіфанія. Після цього громади церков Московського патріархату стали переходити у Православну церкву України, яка отримала Томос про автокефалію 6 січня у Стамбулі.
40 тисяч гривень стягнули з посадовців, котрі відповідають за збереження та утилізацію твердих побутових відходів у населених пунктах області. Про це повідомляє заступник начальника відділу екологічного нагляду контролю земельних ресурсів Державної екологічної інспекції у Хмельницькій області Олександр Саєнко. Каже, за минулий рік було проведено 108 перевірок полігонів твердих побутових відходів. Мається на увазі всі перевірки, і сільські, і селищні, і міські ради, і суб'єкти господарювання, які займаються експлуатацією там і збором твердих побутових відходів. За наслідками цих перевірок було складено 133 протоколи за рік. До адміністративної відповідальності було притягнуто 78 посадових відповідальних осіб за порушення вимог охорони законодавства під час поводження з твердими побутовими відходами. Загальна площа, зайнята під полігонами в нас в області, сьогодні складає 107 гектарів. За його словами, станом на сьогодні було перевірено 20 сміттєзвалищ області. У всіх виявлені порушення. Під час перевірок природоохоронного законодавства у переважній більшості ці перевірки свідчать про відсутність належних заходів вжитих органами, як органами місцевого самоврядування, чи суб'єктами господарювання, які здійснюють експлуатацію цих місць відведення відходів. Для всіх, в принципі, полігонів області характерні однакові порушення. Не забезпечується належна затримка таких фракцій відходів, що призводить там до засмічення. Не здійснюється роздільне збирання. Це неналежне ущільнення відходів і не в повній мірі пересипається от пошарова ця ізоляція ґрунтом. Як правило, полігони в нас не оснащені системою збору та знешкодження фільтрату. Там, де він є, ну, в великій кількості утворюється фільтрат, це в нас на Хмельницькому полігоні. Нагадаю, Хмельницький міський полігон твердих побутових відходів збільшиться на 2 гектари. Про це повідомляє юрисконсульт Хмельницького міського комунального підприємства «Спецкомунтранс» Євгенія Смолієнко. За її словами, міська влада закуповує землю сільськогосподарського призначення навколо сміттєзвалища для його реконструкції. Президент України Петро Порошенко звільнив з посади голову Шепетівської районної державної адміністрації Романа Підопригору. Відповідне розпорядження оприлюднили на його офіційному сайті. Про це повідомила начальник управління інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю Хмельницької облдержадміністрації Інна Михайлова. За її словами, Романа Підопригору на посаду голови Шепетівської райдержадміністрації призначили у квітні 2017 року. П'ятеро московських адвокатів, які відстоюють права полонених українських моряків, подали апеляції на рішення Лефортовського суду Москви. Про це розповів адвокат Микола Полозов. Він координує роботу захисників у справі. За його словами, апеляційні документи вже підготували і кримські адвокати. Папери пересилатимуть поштою. Термін подачі скарг закінчується завтра. Сам же Полозов подав скаргу на судову ухвалу щодо моряка Дениса Гриценка. Звісно, з рішенням Лефортовського суду, вынесенным в позавчера, 15 января, я не согласен. Считаю это решение незаконным, необоснованным, поскольку суд не принял во внимание, что Гриценко является военнопленным, что рассматривал абсолютно не тот суд, который должен рассматривать в соответствии с Женевской конвенцией, то есть не военный суд, а гражданский. Не принял во внимание те обстоятельства, что военнопленных нельзя содержать в следственном изоляторе. Нагадаю, серед українських військовополонених моряків 21-річний шепетівчанин Сергій Цибізов. Хлопець служить за контрактом у Військово-морських силах України. Сергій Цибізов є матросом захопленого російськими військовими катера «Нікополь». У Яремчі Івано-Франківської області розшукують жительку Ярмолинецького району, яка разом з 6-річною донькою поїхала туди на відпочинок. За словами прес-секретаря Головного управління Національної поліції України у Хмельницькій області Інни Глеги, до поліції звернулася мати зниклої жінки із заявою про те, що з 9 січня її донька не виходить на зв'язок. Проводяться оперативно-розшукові заходи за заявою жінки. Заявою звернулася одна вчора. Ми поїхали відпочивати, і того часу вона не виходила на зв'язок. Жінки поліції вживають оперативно-розшукові заходи для того, щоб встановити місце знаходження причини, з якої вона не виходить на зв'язок. Не від вартості житла, а від мінімальної зарплати тепер залежить туристичний податок. З нового року його рахують за новими правилами. Однакову суму в тому ж і тому місці муситимуть платити і мешканці п'ятизіркових готелів і бюджетних хостелів. При цьому іноземцям туристичний податок обійдеться дорожче, аніж українцям. Як і хто встановлюватиме тарифи і якими можуть бути наслідки нововведення, Інна Мельник з'ясовувала.
Одеса, хостел «П'ятниця». Вартість двомісного номера тут від 400 гривень, койкомісце в кімнаті коштує від 150. Власник цього та ще більш як 20 хостелів і готелів в Одесі Артур Лупашко розповідає, як із новим податком можуть змінитися ціни. Наприклад, навіть в Одесі є гостели з ціною 70 гривень за добу. Якщо на міській сесії проголосують за 2% для іноземного туриста, то податок цей буде близько 80-90 гривень. І він буде більшим за вартість проживання. З нового року туристичний податок в Україні фіксований і залежить від розміру мінімальної зарплати, а не від вартості проживання, як раніше. Тобто мешканці п'ятизіркового готелю і хостелу заплатять однаково. Стягуватимуть податок із тих, хто орендує квартиру, приватний будинок чи місце в кемпінгу. Але з іноземців й українців вираховуватимуть по-різному. Крім того, податок подобовий і не з номера, а з кожної особи, яка в цьому номері мешкає. За законом, ставка податку для громадян України не може перевищувати 0,5% від мінімальної зарплатні, для іноземців вона у 10 разів більша – до 5%. Але може змінюватися, бо яким буде цей відсоток, вирішуватимуть міські ради. В Івано-Франківську депутати вже проголосували за ставку 0,3 для українців. Це трохи більше, ніж 12 гривень, і 1% – приблизно 40 гривень для іноземців. Раніше сума податку залежала від плати за проживання. Якщо вартість номера в готелі, наприклад, 5 тисяч гривень за 5 діб, турист мав доплатити 50 гривень податку. Тепер ціна залежатиме і від кількості людей в номері. Наприклад, двоє українців, які приїхали до Івано-Франківська на 5 днів, заплатять трохи більш як 125 гривень податку, а двоє іноземців – понад 400. Автор поправок до закону про туристичний збір – депутат Верховної Ради Антон Яценко. Він каже, мета нововведень – збільшити надходження від туризму до міських бюджетів. От, наприклад, місто Києва, хочу сказати. Рахували, якщо два лише взяти готелі, наприклад, готель «Турист» і готель «Салют», вони давали спільно десь приблизно до 300 тисяч гривень на рік. Зараз вони будуть давати майже 2 мільйони гривень на рік. І це дуже добре. Так, це стосується і хостелів для іноземців, це стосується і квартири, коли приїжджають псевдоготелі. Знаєте, він готелем не називається, але фактично дає послуги готелю. Депутати Верховної Ради декларують владні структури, що мінімальна заробітна плата повинна постійно збільшуватись. Ну, не може постійно ціна змінюватися в сторону збільшення, бо вона безпосередньо впливає на кінцевого споживача. А кінцевий споживач – це турист. Значить, якщо він буде незадоволений такими умовами гостинності, зрозуміло, ми зменшимо туристичний потік до нашої держави. Тут законодавець він сам спонукає до тінізації готельного бізнесу в Україні. Адвокат Роман Марченко вважає, що податок для українців та іноземців має бути однаковим, а податки для різних категорій готелів, навпаки, мають відрізнятися. Пояснює, чому. Щоб не виходило, що законодавець встановив такі норми, тобто ставка буде така, що турист просто не поїде, або будуть можливі доступні лише там 3-4 п'ятизіркові готелі, а, наприклад, там беззіркові хостели взагалі не будуть користуватися жодним попитом, тому що через ставку туристичного збору це буде невигідно там зупинятись. Туристичний податок у готелях сплачують у різних країнах світу, він здебільшого залежить від ціни за проживання. У містах України, де податку поки що не узгодили, відповідно до податкового кодексу, туристи можуть платити за старими правилами, каже адвокат Роман Марченко, тобто від 0,5% до 1% від вартості проживання. Інна Мельник, Валентин Блях, Владислав Тягун та Андрій Козюра. Новини Поділля Центр. Наразі це усі новини, які ми встигли для вас підготувати. Побачимось у наступних випусках.